Друзі, а далі перемкнемося на скайп-зв'язок. З нами на зв'язку Олександр Ніколишин, співробітник китайської медіакорпорації. Олександре, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас. Радий бачити і чути. Саш, розповідай, яка ситуація з коронавірусом у Китаї в загальному? Що зараз відбувається? Загалом ситуація залишається стабільною, в принципі, все під контролем, але останнім часом почали фіксувати трошки більше, ніж кілька місяців попередніх, трохи більше локальних випадків зараження коронавірусом. Зокрема, вчора в Китаї зафіксували 6 таких випадків, позавчора 17. Їх фіксують у різних місцях, у провінціях Хейлунцзян, Цзілінь, Хебей, у місті Шанхай, трошки раніше у Пекіні також фіксували. Тому вводяться деякі додаткові обмеження. Наприклад, якщо говорити про Пекін, то з такого нового зараз потрібно у таксі потрібно обов'язково вдягати маску. Раніше цього не було. Потрібно обов'язково сканувати код здоров'я. Цього також раніше не було. Також раніше відпустили всі садочки на канікули та всі дитячі освітні установи на канікули, які перед китайським Новим роком. Це з минулого тижня. Загалом по Китаю зараз є 11 районів, які визнані як такі, що мають високий рівень небезпеки зараження. 58 районів, які мають такий середній рівень небезпеки зараження. Але ці всі такі додаткові обмеження, вони стосуються саме цих регіонів. Більшість країни все ж таки живе таким нормальним життям, в тому числі нормальним політичним життям. І, наприклад, цього тижня голова КНР Сі Цзіньпін здійснив свою традиційну передноворічну інспекційну поїздку до одного з регіонів. Цього року це стала провінція Гуйчжоу. Він щорічно кудись їде. І цього року ситуація з коронавірусом не завадила йому поїхати. До речі, на вулиці під час своїх якихось візитів він ходить без маски, що також показово. Також триває вакцинація населення. Уже вакцинували більше 30 мільйонів людей. І цього тижня фахівець з респіраторних захворювань Джун Наньшань, відомий академік, заявив, що оця масова вакцинація китайськими вакцинами, вона свідчить про те, що ці вакцини є ефективні та безпечні для людини, адже, за його словами, легкі побічні реакції виникають у 6 людей на 100 тисяч, а якісь такі більш серйозні побічні реакції у одної людини на мільйон. І це третина від показника виникнення таких побічних реакцій, наприклад, після щеплення від грипу. А які саме реакції побічні? Це стосується підвищення температури тіла, також біль у місці щеплення, також може виникати нудота. Приблизно такі побічні реакції. Нічого критичного. В цілому нормально. А не було летальних випадків після вакцинації? Наскільки мені відомо, не було. Тоді дійсно чудово. Саш, розкажи, будь ласка, пандемія наскільки заважає готуватися до Нового року, свята весни? Вона не те, що заважає, але вона вносить свої корективи. Наприклад, саме таке основне, що зараз кидається в очі, завжди цей період перед Новим роком, він називається Чуньюнь. Це час масової міграції, коли десятки мільйонів людей, які працюють зазвичай в містах, вони повертаються в свої рідні краї, щоб разом з сім'єю відсвяткувати Новий рік. Цього року, щоб уникнути таких великих скупчень людей, влада країни закликала їх святкувати Новий рік за місцем роботи, не їхати додому. Схоже на те, що люди дослухалися влади, тому що Міністерство транспорту зафіксувало в перший день ось цього періоду Чуньюнь, це було 29 січня, що
пасажирообіг загалом в Україні знизився у порівнянні з цим самим першим днем Чуньюня, у порівнянні з минулим роком, на 75%. І статистика взагалі загалом по різних видах транспорту, залізничний транспорт, авіасполучення, автотранспорт, вона вся показує, що дійсно більше, ніж на 70% впали усі перевезення цими видами транспорту. Єдине, що варто зазначити, все ж таки, не єдиними закликами вдалося добитися такого ефекту. Влада багатьох провінцій також виплачує бонуси цим працівникам-мігрантам, це, може, бонуси готівкою, електронні платежі, якщо вони залишаються за місцем роботи і не їдуть додому. Так що фінансово також стимулюють людей дотримуватись цих закликів. Також, що цікавого, можна спостерігати, як бізнеси пристосовуються до цих нових реалій. Наприклад, у ресторанах, знову ж таки, щоб не було великого напливу людей, у багатьох ресторанах з'явилася нова послуга. Вони пропонують людям замовляти кухаря до себе додому, щоб він приготував для всієї родини новорічний банкет. Також багато заходів переводять в онлайн, роблять різні виставки, концерти, спектаклі, навіть тури визначними пам'ятками. Дякуємо, Саш, за те, що ти розповів нам про все, що відбувається у вас в Китаї. А нашим глядачам нагадаємо, що з нами на зв'язку був Олександр Ніколишин, співробітник медіакорпорації Китаю. Ви такі круті, ви не забуваєте, але все одно я на всякий випадок нагадаю, підписуйтесь на нашу сторінку у YouTube. І обов'язково натискайте дзвіночок, який буде нагадувати вам, що вже з'явилися актуальні цікаві новини, які вам однозначно треба переглянути. We'll be right back.